Стрибнути в останній вагон. Українці штурмують польсько-український кордон. Зночі там довжелезні черги. До України повертаються десятки тисяч заробітчан. Все тому, що до кінця доби державну межу закриють. Прикордонники переконують, працюють посилено, але люду не менше. Дистанції під час карантину українці не дотримуються. Юрбляться одне біля одного. Що робити тим, хто не встигне, дізнавався Сергій Барбу. До кінця п'ятниці, 27 березня, буде закрито державний кордон. Президент сказав, президент зробив. Від суботи державний кордон буде під замком. Аби встигнути додому, українські заробітчани ринули до державної межі. На пунктах пропуску тисячі людей. Відео з довжелезних черг публікують у мережі. Тут вон наші люди, дивіться, що робиться на кордоні. Такі черги на кількох пунктах пропуску. Прикордонники переконують, працюють понад норму. Через ажіотаж залучили додаткових інспекторів. Відкрили резервні смуги. Тих, хто перетинає державну межу пішки, на українському боці пересаджують в автобуси. Перед цим кожному з них міряють температуру. Якщо ми до останнього дня фіксували зменшення загального пасажиропотоку на державному кордоні, то минулої доби він дещо зріс. Це десь на 5 тисяч осіб. Зазначу, що за минулу добу таких людей було перевезено 6,5 тисяч осіб. За день до цього їхня кількість коливалася від 3 тисяч до 4 тисяч. Тобто ми бачимо фактичне збільшення. Однак потік люду не зменшується. Дистанції під час карантину не дотримуються. Дехто в черзі стоїть уже кілька годин. Люди занепокоєні. До опівночі, коли кордон закриють, можуть не встигнути перетнути його. Ми стоїмо вже, здається, більше ніж 4 години і проїхали тільки 500 метрів. Вже реально не знаємо, що робити. Люди так само розгублені, чи вони встигнуть проїхати до 12 години. Коли ми стояли на початку, то це було 2,5 кілометри, але зараз там вже явно є більше, ніж 2,5. Фактично всі говорять за те, як перейти кордон. Це, бо тому що настільки відома інформація, що зараз є тільки один автобус, який забирає 60 чоловік на Україну. Всіх перевозять до границі, а тут люди дзвонять, щоб приїжджали знайомі. От нам мої їде таких добре 4 знайомих. Українці, які не встигнуть потрапити додому до закриття кордонів, зможуть це зробити через автомобільні пункти пропуску, адже вони продовжать роботу. Про це повідомили вітчизняні дипломати у Польщі. За даними посольства України, від початку карантину додому повернулися понад 100 тисяч українців. Прикордонники дали добро надалі після 00. Якщо українці будуть на перетині кордону, на розмежуванні лінії, вони будуть допущені до України. Їх будуть приймати, звичайно. Така відповідь, ми таку відповідь отримали. Підтвердження з польської, з української прикордонної служби. Додому українці повертаються ще й потягами і літаками. Цифри озвучують прикордонники. За тиждень до України приїхали 11 евакуаційних поїздів. Більшість із Польщі, один із Балтики. А от літаками лише в середу в Україну повернулися близько 4 тисяч пасажирів. Сергій Барбо, 5 канал.